щось клієнтів було багато. Аж незвично. Кеш нам не завадить. Ти двері зачинила? Дідько, забула. Ну, робочий день вже закінчено. Сергій? Сергій! Що ти тут? Кинь назад! Сьогодні в Печерському районі столиці сталося приголомшливе вбивство. У кав'ярні Печори зарізали людей. Наразі ми прибули на місце різанини і з'ясуємо в правоохоронців, які версії розглядає слідство. Що вдалося дізнати слідчим? Без коментарів. Доброго дня. У кав'ярні зарізали двох людей і поранили офіціантку. Хто знайшов тіла? Прибиральниця зранку. Це о котрій? У 8-й. Пане поліцейський! Я розберуся. Так, я вас слухаю. Чому за справу взялась ОСА? В Києві з'явився маньяк? Громадськість має право знати. У вас є офіційна версія? Офіційна версія? Звичайно. Не заважайте, будь ласка, працювати, добре? Бачу, камер в цьому приміщенні немає. Встановили особи загиблих? Так, у них були документи. Бариста, Михайло Зоря, другий чоловік, вочевидь, відвідувач. Сергій Багрій. Офіціантку ви вже бачили, Аріна Ненько. Ноут вилучив зі стійки баристи. Дивно, у всіх постраждалих були кнопкові мобільні. Якийсь кам'яний вік. Старі кнопкові телефони у сучасних молодих людей. Все дуже дивно. А знаряддя вбивства знайшли? Зрозуміло, добре. Речдоки і тіла термінового ОСА. Толік, тут сюрприз. Толь. Іду. Дивись. Схоже на якусь копанку. Бреше бліє. Коротше, Толік, перевіриш тунель, не береш? Що у вас? Вікторович, ми тут порились в досі офіціантки, її чоловік. Валерій Ненько має кредитну заборгованість за споживчим кредитом понад 50 тисяч гривень. Аріна – поручитель, подружжя на етапі розлучення. Валерій регулярно лупцював Аріну. Зафіксовано кілька заяв до поліції. Домашній таран. А що з загиблими чоловіками? От перший бариста Зоря донедавна працював програмістом в великій IT-конторі. А чому звільнився? Він не звільнився, його вигнали. Він майнив криптовалюту на роботі. Інший – Сергій Багрій. Сергій Багрій, а це хто? Випадковий відвідувач? Навряд чи. У нього був такий же бабцюфон, як у бариста і офіціантки. А враховуючи те, що тунель рили під кав'ярнею, ми думаємо, що вони члени однієї банди. Ну, планували щось кримінальне. А такі бабцюфони мали для альтернативного зв'язку. Швидше за все так і є, тому що ми перевірили, вони з цих телефонів телефонували лише один одному. Ще нам вдалося встановити зв'язок Аріни і Зорі з орендатором приміщення Ігорем Жмихом. Правда, на момент нападу на кав'ярню його там не було. Він вихованець дитбудинку. Вони троє дружать з дитинства. І в них багато фото спільних в соцмережах. Єдина надія, що Аріна прийде до тями і, можливо, вона нам щось розкаже. Ми маємо його соцмережу ось. Ясно. Баклан, який любить красиве життя. Проте, як звучить Жмих. Мобільне його перевірили? Віктор Вікторович, це неможливо. Він так часто змінює сімки. Як їх відстежиш? Що значить неможливо? Ти спробуй. Якось він дуже красиво зник після різанини. Так, Маша. Зараз йду. Працюйте. Неможливо.
Ми ще тут. Смерть настала у проміжку між 9 і 10 годинами вечора. І з огляду на ці рани, убивця був один. А що думаєш про знаряддя вбивства? Скоріше за все, це був ніж. Рани досить глибокі. Я думаю, що перед розстаном зроблю зліпки, і це допоможе нам з'ясувати знаряддя вбивства. І ще, Віктору Вікторовичу, під нігтями загиблого Бористи я виявила епітелій. Зробила аналіз ДНК, але, на жаль, збігів немає. Все одно це зачіпка. Вбивця наслідив. Іди, поки там пошукає. Що цікаво, Анатолій, якщо це підкоп, то шукай банк чи ювелірку. Чи ти заблукав? Що в тебе там взагалі зверху? Макс, я вочевидь над тунелем. Але нічого подібного не бачу. Якісь двори, ангари. А в тебе що? Земля, каміння, будівельне сміття якесь. Зоря і компанія рили це наче крути, а пробивали через сусідні підвали. Цікаво, коли вони встигали варити каву. Слухай, Макс, ну це звичайна хіпстерська кав'ярня. Працювали, коли мали бажання. Тож для підкопу не було вдосталь часу. Слухай, а що в тунелі? Окрім ходу, нічого цікавого. Скину тобі зараз координати локації. Куди веде тунель? Якщо вірити мапі, це якийсь фітнес-клуб. Добре, я поки навколо все обдивлюся і буду чекати тебе біля входу, добре? Ось, знайшов у тунелі. На, потримай. Ага. Що тут у нас? Гребінець, телефон і пароль. Так, це все оса. От машинку я пошукаю. А це що таке? Може, камера все-таки була, тільки прихована. Ноутбуці, які знайшли в кафе, жодної інформації. Історію браузера підчистили. А навіщо вони копали під фітнес-клуб? Вже там могло бути щось цікаве. Не знаю. А, мені вдалося встановити особу у власника будівлі, де розміщене кафе. Гасанова Лейла. Угу. А власник фітнес-клубу? А власник ось. Фалюх Федір Федорович? Безробітні? Цей дідусь 100% не підставна особа. Я з ним говорив, він каже, що колись загубив паспорт. Класична історія. А що з телефоном, який знайшли в тунелі? Належить пораненій офіціантці Аріні Ненько. Я, до речі, зламав пароль на телефоні і знайшов переписку Аріни з її чоловіком ось. Мене твої колектори вже задовбали. Тобто Валерій хотів, щоб Аріна сплатила за нього кредит. А є ще щось? Так, є повідомлення від колекторів. Аріні конче потрібні були гроші, тому що вона поручитель по боргам чоловіка. Слухай, якщо ця трійця рила тунель під фітнес-клуб, значить там є щось цінне. Пробив всіх співробітників цього фітнес-клубу. Робимо. Машина має бути десь поряд з кав'ярнею. Є, знайшов. Ану, потримай. Маячок для стеження. Зафіксуй. Так, машину треба відвезти в ОСА. Викликай евакуатор. А я до Дмитренка. Спину руйніш. Доброго дня. Доброго. Ви щось хотіли? Особлива слідча агенція, капітан Анатолій Дмитренко. Капітан Розумовський. Хто ви стати головний? Чекай, зроби поки тягу. Ну, я адміністратор Броніслава Саву. Броніслава, нам потрібно все тут оглянути. А чому зал обшукують? У сусідній кав'ярні була різанина. Кажіть, у фітнес-клубі є якісь цінності, готівка, коштовності? Може, підвал з цінними речами?
Звісно, ні. Ми абонементи через сайт продаємо, а зарплату одразу на картку кидаємо. Зрозуміло. Добре, ми тоді все оглянемо. Дякую. Броніславе, а останнім часом у вас нічого дивного не траплялось? Та ні. Все як завжди. Люди приходять, тренуються, стають чемпіонами. Це круто. Буде вільний час, заходьте й ви. Зробимо із вас чемпіонів. Толік. Так. Іди сюди. Дивись. У вас тут схованка? Броніславе, ви ще знали про цей сейф? Ха, цей тут ще з 90-х. Приміщення клубу старе. Броніславе, нам потрібно відкрити його. Будь ласка. У мене коду немає. Ним ніхто не користувався. Розуміло. Добре. Макс, без відмичок не обійдемось. Є в мене одна ідея. Так, ну що там по персоналу фітнес-клубу? Найперспективнішим фігурантом для слідства є адміністратор Броніслав Асаул. Ще 3 місяці тому він був ФОПом, торгував там спортінвентарем, тренажерами, ну всяким таким. В нього був свій інтернет-магазин, але банк закрив його ФОПівський рахунок. Підозрювали у відмиванні коштів. А що з мікроавтобусами, які знайшли біля кав'ярні? Він зареєстрований на пенсіонера. Їздили на ньому лише по довіреності на Багрія Сергія Івановича. Сам мікроавтобус ми поки не перевірили. Ясно. А що там з тим орендатором кав'ярні з аристократичним прізвищем, як його? Жмих? Жмих. Знайшли? Шукаємо ще. Швидше треба шукати. Офіціантка прийшла до тями. Отже, Асаул закрив ФОП і став адміністратором фітнес-клубу. Знаєте, я не здивуюсь, якщо він і там відмиває гроші. Мені треба ще декілька хвилин. Добре, добре. Я не заважаю. Хлопці, а можна мені спробувати, а? Чого хіпстери підкоп робили, щоб до грошиків добратися. Броніславе, підійдіть. Хо, нічого собі. Чиї це гроші? Я не знаю. Не знаєте? Добре. Сержанте, підійдіть. Потрібно перерахувати всі гроші і оформити все як слід. І потім з'ясуємо, чиї вони. Поліцейські знайшли цей ніж у підсобці адміністратора. Вам потрібно проїхати з нами. Чому? Це мій власний ніж. Саме це нас непокоїть. Я нікого цим ножем не вбивав. Спокійно. Спокійно, Броніслав. Скажіть, а при яких обставинах ви втратили свій інтернет-магазин? Колишня настукала у податкову. Ви відмивали гроші в фітнес-клубі? Звідти долари? Нічого я ніде не відмивав, кажу вам. Так заспокойтеся. Відведіть його. Толік, якщо він знав про тунель, у нього був мотив вбити хіпстерів. Альбіна! Небесна знайшла на статевих органах бариста Зорі біологічні сліди офіціантки Аріни. Може, вони були коханцями? А що з прихованою камерою в кав'ярні? В камері немає карти пам'яті. Всі дані відразу відправлялись на хмару. Вон зараз прога намагається їх всі розшифрувати. А і на камері є відбиток Баристи Зорі. Отже, Бариста слідкував за своїми поплічниками. Значить, не довіряв. Проводжу аналіз каналів поранень Зорі і Багрія.
вбивця ударив жертву мисливським ножем. Рани глибокі. Вбивця – фізично сильний чоловік. Ромчик, чуєш? Я провела експертизу потожирових і відбитків з мікроавтобусу, на якому їздив Багрій. Є встановлені особи трьох повій. І судячи з свіжості потожирових, останньою в цьому мікроавтобусі їздила Ельвіра Морозко 3 дні тому. Яка сексуальна активність цього Багрія? Ще щось є? Так. Є потожирові невстановленої дівчини. Її ДНК не збігається з зразками наших фігурантів. Також є неідентифіковані відбитки. Я так підозрюю, що вони належать теж їй. Колеги, що по відбиткам з купюри сейфу? Слухай, ну відбитків на купюрах багато, але найсвіжіші належать Асаулу. Як цікаво. А ніж, якими вилучили Асаула такої ж моделі, як і та, якою вбили хіпстерів. На ножі Асаула була їхня кров? Ні, взагалі нічого. Слухайте, але могли витерти лезо. Можна, але який в тому сенс? Ніж можна було просто викинути. Програма вилучила з Хмари приховане відео з камери в кав'ярні. Так, судячи з дат, Зоря встановив камеру за 3 дні до різанини. Тут є момент вбивства. Ви кажете, що не маєте відношення до тих грошей, ніж тим, на купюрах ваші відбитки. Це не мої гроші. Так, сейф відкрив, гроші помасав, але нічого не брав. Вон як. Не хочете бути причетним до відмивання. Ну що ж, тоді ми будемо змушені віддати гроші власнику фітнес-центру Фельху. Думаю, старий буде дуже радий. Ну, скажімо так, від цього злочину ви відмазались начебто. А що скажете ось на це? Зорю до Багрія вбили мисливським ножем. Ніж такої ж моделі вилучено в вас. Ну і що? Тут же немає доказів, що били конкретно моїм ножем. Я ж знаю правду. А я думаю, що було так. Ви дізналися про підкоп до ваших нетрудових заощаджень. Розлютилися і чинили різанину у кафе. Думаю, все простіше. Десь за тиждень до вбивства до кафе приходив чоловік офіціантки. От сучка, я навчу тебе чоловіка поважати. Ваша кава? Щось іще? Чи так? Ти якого хріна мобільний не береш? Вибачте, бо не хочу з тобою говорити. Я ще все-таки твій чоловік. Скоро це зміниться. Великий капучино. Аріна! Мені боляче! Відпусти! Сам плати свій кредит, ти ж для цього припхався. Мужик! Відчепися від Аріни. Слухай сюди. Я тобі зараз голову проломлю, якщо не звалиш. Захисничків собі знайшла? Ну нічого, нічого. Ви ще про це пошкодуєте. Без окулярів було видно, що бариста мутить з тією Ариною. Чоловік проривнував, потім всіх і зарізав. Ну, з цим ми розберемося. А от де ви були вчора між 10 та 11 вечора? У батька в лікарні. Він після операції. Ви зараз були у палаті, нікуди не виходили? Ні, виходив кілька разів. Ми змушені затримати вас до з'ясування обставин. Поки що почекайте. Слухай, а Саул може говорити правду. У всякому випадку його ножем хіпстерів точно не різали. Ні, ну це ще нічого не доводить. Ну і під нігтями Зорі не його епіталій. Крім того, є відео з прихованої камери в кав'ярні. Дивись. Ну, наш вбивця не схожий на Саула. За статурою він нижчий і не такий спортивний. А ось цей персонаж дуже схожий на чоловіка офіціантки Аріни. Перспективний підозрюваний, треба з'ясувати все про нього. Зробимо. А як, до речі, сама офіціантка? Все ще в комі. Треба терміново шукати Жмиха. Жмиха треба шукати.
то тебе цього разу відметили? Та гопніки мобільника підрізали. Тебе вже били на цьому тижні. Що це за бідосик такий, Ігор? Ну що, я винуватий чи що? Виручку з каси не дам. Мені завтра з постачальником кешем розраховуватись. Не нуди. Тут на всіх вистачить. І як нам тепер з тобою зв'язуватись? Ту сімку нема понту відновлювати. Туди тільки тьолки дзвонили. Я ваші номери на пам'ять знаю. Новий номер скину. Па-па, друзі. Не дійде він до салону зв'язку. Все пробухає. Телефон Валерія Ненька десь на території цих складів. Сподіваюсь, він сам теж там. Я теж. Так, Толік, потрібно перевірити салони зв'язку біля кав'ярні. Зниклий Ігор Жмих міг купити там собі нову сімку після пограбування. Бром, давай трохи пізніше. Ми, здається, з'ясували, де зараз знаходиться чоловік Аріни Ненько. Це терміновіше. Угу, не забудьте. Не чіпай. Може рвонути. Я думаю, що телефон це і є детонатор. Нам треба підготуватися. Не хвилюйтеся, ми зараз повернемось. Пішли. Там. Пробач, не втримався. Не віриш ти в мої почуття? Не вірю. А якщо я чоловіка твого б'ю? Ти хворий? Боїшся? Чи шкода? Та ладно. Ти смілива. А якщо я Ізорю завалю, а всі гроші залишаться нам? Ще раз таке скажеш, я в тебе склянку кину. О-о-о. Краю, спокійно. Жартую я. Щодо чоловіка, серйозно. Бромчик, ти зараз схожий на домогосподарку, яка днями дивиться серіали про нещасну любов і важку жіночу долю. Слухай, ти такий любовний зрикутик. Тут тобі і кохання, і секс, і вбивства, і все на світі. Я перевірила відбитки на спальному мішку, що знайшли в підвалі. І? Пальчики належать Зорі і Аріні. Плюс ще його сперма. Отже, в цьому трикутнику Зоря – другий номер. Хто третій? О, Сергій Багрій. То він не тільки з повіями спав? Судячи ж з цієї мелодрами, він хотів посварити Аріну з Зорею і забрати їхні гроші. Маємо 10 притилових шашок по 200 грам. Того 2 кіло. Якщо рване, ніякі броніки нам не допоможуть. Ну що? Хлопці, валіть звідси. Погнали. Тримай. Червоний або чорний? Червоний. А бабаху й не було б. Якщо телефон не був детонатором, то він вже сів. Інших детонаторів я не бачу. Хлопці, а воно точно не бабахне. Я тут цілу добу просидів. Принесіть води! Ви бачили, хто вас викрав? Ні. Я вчора повертався додому. Хтось зарядив по башці. Натягнули мішок на голову. Привезли сюди.
Якийсь чувак сказав, що стежить за мною по камерах. Якщо я рипнусь, все вибухне. Я не бачив його. Ви чули свій голос? Та ладно, ти смілива. А якщо її так, смілива, так, це він! Він! А де Андрій? Зараз буде. Наші знайшли салон зв'язку, де Жмих купував сімку, коли його пограбували. От Бром зараз намагається пробити геолокацію номера. Ну, це добре. А що ще? Ну, дивіться, ми переглянули чергове відео з прихованою камерою у кав'ярні. Аріна спала з Зорею. І за її словами, вона дуже боялася, що Багрій їх всіх повбиває, коли дістанеться до сейфа. Скаржилася йому. Угу. Віктор Вікторович, і ще я маю версію. Кисяця. А що як у Багрія міг бути спільник? Зниклий Жмих. Можливо, саме він і влаштував різанину в кав'ярні. Ну і заодно вбив Багрія, щоб забрати всі гроші собі. Скажи, що так воно і є. Колеги, вибачте, що я затримався. Це важливо. У ніч після різанини Жмих був в селі Мартинівка. Дмитренка туди послали? Так, так, так. І це ще не все. Через два дні, теж вночі, в Мартинівці згорів будинок. Саме той, в якому був Жмих. Віктор Вікторович, Аріна Ненько прийшла до тями. Розумовський поїхав її допитувати. А що з хатою, в яку приїздив Жмих? Ми знайшли ланцюги, кайданки і закривавлену трубу. Віднеси до інших речей. Пасажирові з труби сходяться з пасажировими невідомої дівчини з мікроавтобусу Багрія. А чи я кров на трубі? Поки невідомо. Жмиха знайшли? Ні, зараз закину речдоки в ОСА та поїду на його зйомну квартиру на обшук. Сподіваюсь, Розумовському офіціантка скаже адресу. Ну добре, тримайте мене в курсі. Добре. Так, ну на вас, Віктор Вікторович, чекають дівчата з низькою соціальною відповідальністю. Проходьте, сідайте. Громадянка Петренко, ваші протижирові сліди були знайдені у мікроавтобусі, який проходить по справі. Нам необхідно знати, з ким ви там зустрічалися. На цих знімках є ця людина? Ви впізнаєте когось з цих людей? Судячи з ваших слідів, ви були у мікроавтобусі Багрія 3 дні тому. Що там відбувалося? Ну... А то Франко був, прикинь. Алло? Що? А мордою варенням не намазати? Ця мажорка знахабніла, пішла вона в дубу. Що сумно? Година оплачена. А про яку мажорку казав Багрій? Дякую. Ви вільне. Аріно, лікар мене пустив на декілька хвилин. Ви можете говорити? Так. Ви знаєте, хто така мажорка? Про неї згадував Багрій. Ні. А ви пам'ятаєте, хто на вас напав? Ні. Він був у капюшоні і масці. І зняв її тільки в кінці, коли я майже була непритомна. Тобто якісь риси обличчя ви запам'ятали. Якщо ми його знайдемо, ви зможете його впізнати? Можливо. Проводжу порівняльну експертизу ДНК крові з закривавленої труби з ДНК фігурантів справи. Кров на трубі належить Ігорю Жмиху. Отже, це його вдарили по голові. Що ланцюг? Зараз подивимось. На
на ланцюзі сліди біологічного походження. Що, знову секс? Це біологічні сліди неідентифікованої дівчини, яка була в мікроавтобусі Багрія. Крім того, на наручниках її відбитки. Так, Веленко, що ми маємо? Зниклий Жмих був у Мартинівці. Там у нього був... секс. Секс. Можливо, з цією самонезнайомкою. Ну то як так, то цілком можливо, що саме вона і вдарила його цією трубою по голові. Згодом будинок згорів, Жмих зник, а в кав'ярні порізали цих хіпстерів. Ну все правильно, але як нам вирухувати, хто ця незнайомка? Можливо, Жмих її зґвалтував. І де, зрештою, сам Жмих? Це телефон офіціантки Аріни. Альбін, бери. Тягни час, я спробую вирахувати місце знаходження. Алло? Говори повільніше. Не чути. Відбили. Ром, вибач. Не страшно, все. Значить, телефонували з Мартинівки, зі стаціонарного номеру з АЗС Промінь. Зараз я задачу Дмитренка. Проходьте. Віктор Вікторович, я поговорив з адміністратором АЗС. Сідайте. Дякую. І він все розповів. Вчора Ігор Жмих приходив до них весь побитий, в крові, і якраз попросив зателефонувати з їхнього стаціонарного телефону. А коли почув голос невідомий, ну, Панчук, злякався і скинув. І куди ж він подівся, врешті-решт? Поки невідомо. Він побачив якраз по телевізору репортаж з кав'ярні, злякався, вкрав бутерброд і втік. Ну, схоже, він побачив в новинах тебе. Угу. Хоча це не зіпсувало йому апетит, тепер він знає, як ти виглядаєш. Так. Слухай, Вромчик, я виділила секрет сальний зал з ДНК невідомої дівчини, в якої був секс із Жмихом. Так от вона якраз походить з гаплогрупи афганського племені Афганшези. Вік 23-25 років. Ну що ж, я думаю, ми можемо прибути усіх представників цього етносу в Україні. Їх не так багато. Ми спробуємо. Так, жінок відфільтровують. Я? Опа. А що, далі тільки вручну? Далі. Чекайте. Ага, тут є в соцмережі сторінка «Діти далеких батьків афганшенів». Здається, тут кочкуються всі вихідці цього етносу. Так, зараз я відфільтрую жінок. 23-25 років. Одна залишилася. Так вона ж проходить у нас по справі. Точно. Лейла Гасанова. Це власниця будівлі, в якій розміщена кав'ярня. Вона купила будівлю за тиждень до різанини в кав'ярні. Так, може, вона хотіла її закрити, а її викрили, щоб вона не заважала? Секунду, чекайте. Слухайте, я звірила потожерові труби, якою вдарили Жмиха, з епітелієм з-під нігтів битого зорі. Є родинний збіг. Ну, я думаю, що хіпстерів у кафе порізав хтось з родичів Гасан. І саме її полонили у підвалі згорілої хати. Я можу помилятися, але я, здається, знаю, хто саме з родичів. У Гасанової є брат Тимур. Його ДНК в базі немає, але на наступний день після різанини він купував залізничний квиток до Вінниці. Значить так, Андрій, дзвони Розумовському та Дмитренко, цю Гасанову терміново на допит. І брата її теж. Робить. Макс, що ми маємо? Брата Гасанової ми так і не знайшли. До Вінниці він не доїхав. Так, він зійшов тут, на станції Каштанова. Я спілкувався з охоронцем вокзалу. Він сказав, що той сів в маршрутку і поїхав до сусіднього села Олегівка. Слухай, я знаю це село, воно маленьке, там десяток дворів. Сховатися непросто. На машині оса буде стежити не дуже. Дуже вона примітна. Є ідеї. Я знаю, як нам ці Олегівці вийти за свої. Лейло, вас примусово тримали у підвалі, у Мартиніці. Не розумію, про що ви. Ну, це ж ви вдарили трубою по голові Ігоря Жмиха. Повторюю, я вас не розумію. Тож, на всі свої наступні запитання я отримую таку ж відповідь. Все вірно. Ну-ну. Притиснути ми її не зможемо. Доказів замало, та й мотив не зрозуміло. А пересування її мобільного перевіряли? Так. Він зник з мережі 3 дні тому. Остання локація в її квартирі. Дмитренко опитав всіх сусідів згорілої хати в Миронівці, і Гасанову там ніхто не бачив. Можливо, на усі ці запитання зможе відповісти її брат?
Так, я об'їздив це село, познайомився з усіма учасниками змагань, але брата Гасанова так і не знайшов. Продавчині магазину за описом пізнав Гасанова. Він заходив в магаз 2 години тому. Шукай далі. Добре, я поїхав. Здається, я його бачу. Класна тачка, чувак. Ганяєш? Приїхав на змагання. Є закурити? Так, звичайно. А що це в тебе таке? Мінтер. А ну всі, поліція! Макс, що там в тебе? Толік відтікає до вулиці Мельника. Я перехоплю його. Ні, цей гад мій. ДНК Гасанова. Угу. Давай, зроблю. Після його затримання Лейла Гасанова зізналася, що хотіла звільнити кав'ярню від хіпстерів. Це сталося якраз за 3 дні до різанини. Їй потрібно було приміщення, щоб відкрити там спа-салон, у якому буде солярій. І компанія хіпстерів, звісно, була проти, так? Саме так. Зоря намагався з нею домовитися, от Багрій розізлився, вдарив її по голові і закинув мікроавтобус. Ніякої мокрухи. Почув? І що Паріна нічого не знала. Та не кипішуй. Посидить у підвалі однієї закинутої хати. Там колись мій друг жив. Ну і може я її... Не вздумай її чіпати. Будь спок. Коли Гасанова втекла, вона розповіла все брату і додала, що Багрій її зґвалтував. Ого. А Тимур гарячий. Так, що там по ДНК? Тримай. От. Так. Що й треба було довести? Епітелій з-під нігтів Михайла Зорі збігається з ДНК Гасанова. Угу. Алло? Макс, Жмиха затримали на одному з поліцейських постів області. Намагався виїхати автостопом. Його вже везуть на допит. Чудово. Я нічого не пам'ятаю. В мене амнезія. Бачиш, як мене огріли? Я нічого не знаю і ні в якій хаті мене не було. Якийсь зразковий підозрюваний. Я ще навіть нічого не запитав про хату, а вже ви мені все вибалили. Коротше, нам все відомо про схему з підкупом. Маємо вашу кров на трубі, якою вас вдарила Гасанова. Отже, розповідайте, яким чином ви опинилися у згорілому будинку в Мартинівці. Ну так. Я просік, що Міша Зоря з Багрієм щось мутять. Став за ними стежити. І бачив декілька разів, як вони грузять землю з кав'ярні і кудись вивозять на мікріку. І ви вирішили за ними простежити. Я тихенько вліз в мікрік, коли Багрій черговий раз на ньому кудись збирався. І проїхав з ними до тої Мартинівки. Заліз в будинок, а там дівка лежить. Вона? Угу. І тоді ви по-простецьки її зґвалтували. Ні. Вона сама дала. Звільни мене, поки цей козел не повернувся. А що мені за це буде? Грошей хочеш? Скільки? Скільки тобі треба? Ну, не знаю, гроші мене не цікавлять. Ну, добре. Отримаєш такий секс, якого нема в житті ніколи. А ні. Я тебе звільню, а ти мені по яйцях. Спочатку плата. Хрін з тобою. Ну, чого дивишся? Давай, роздягайся. Бо ж вона була у кайданках, як ви їх зняли.
цвяхом на підлозі валявся. Я в дитбудинку виріс, там навчили. Я з цією кралею розважився, а вона моменту чекала. Я тільки розслабився, вона мені трубою по башці. Це вона підпалила будинок? Мабуть. Я коли отямився, всюди дим був. Я ледь встиг звалити. А як ви взагалі стали орендатором кав'ярні? Так це Міша Заря придумав, щоб самому не світитися. Відкрили на мене ФОП, я знайшов приміщення для кав'ярні, а Ріна з Мішою, типу, в мене працювали. А де ж ви були цілі 3 дні після підпалу? Я в якійсь хаті закинутій приліг. Мені так погано було після удару. Не сконав. От я й пішов на АЗС, де я по телеку побачив той репортаж. Ну що ж, доказів, що ви були спільником хіпстерів, нас немає, вже підете по справі свідком. А от за бутерброд, вкрадений на АЗС, доведеться заплатити. Конвой! Громадянин Хасанов, ми маємо ваш опіталі з-під нігтів вбитого Зарі. А при обшуку вашої квартири знайдені на одязі мікрочастки крові пораненої Аріни Ненько і вбитого Багрія. Ось, будь ласка, подивіться. Крім того, вас опізнала недобита вами офіціантка. Дарма ви зняли маску, коли подумали, що всі вже мертві. Це все через сестру. Ми були близькі з самого дитинства. Ми росли без батька. Я з самого дитинства її захищав. Я не міг нікому пробачити, щоб хтось її так скривдив та образив. Послухайте, ви усвідомлюєте, що ви зарізали 2 людей і ледь не вбили 3-го? Цей падлюка Багрій не зґвалтував її! Ну, вам тепер світить довічне ув'язнення. Дарма Софія з нами не пішла? Ага. Слухай, давай селфач зробимо, щоб знала, як нас кидати. О, у тебе що, новий телефон? А, так, забула показати. Це тато мені вчора подарував. Нормуй. За гарні оцінки. Охибалує він тебе. Ага. Ну все, я побігла. Бувай. Давай. Відчуваю. Біда. Біда тебе чекає. Ні, ви помилилися. Ні, я не помиляюсь. Темна енергія тебе поглинає. І вона тебе поглине. Вся аура твоя в темних плямах. Ні, я в це не вірю. До побачення. Ім'я твоє світле. А навколо темрява. Золото, сонце, злата. Злата тебе звуч. Звідки ви знаєте? А все в аурі твоє прописано. Щось темне твою ауру пробило. Вчора. Телефон. Е, телефон! Телефон почистити треба. Він в поганих руках був. Як? 3 перехрестя маєш пройти. На кожному з них праворуч повернути. На галявину вийдеш. Дивишка стоїть. Там телефон чекатиме. Йди і повтори. Енергія світла. Енергія очищення. Укрий мене. Захисти мене. Енергія світла. Енергія очищення. Енергія світла. Енергія очищення. Укрий мене.
мене перший вихідний за два тижні був. Ну і чого ти тут? Косич сюди відправила. Якесь резонансне вбивство. Звичайно. Інших не буває. Я там форму твою взяла. На задньому сидінні. Перевдягайся. А потім в Косич все дізнаємось. Форму, кажеш? Тарас! Римар, вибач, що турбую вихідний день. Нічого страшного, Лізаріна. Все одно сьогодні не клювало. Я знаю, що ти часто рибалиш біля Вербівки, а сьогодні це дуже важливо. Ти знаєш ці місця? То що там сталося? У Вербівці труп. Знайшли біля нової вежі мобільного зв'язку. Ну, давно пора. Бо тут такий поганий зв'язок. Біля цієї вежі розв'язалися справжні війни. Місцеві збиралися на мітинги і навіть викликали екстрасенсів, доводячи шкідливість мобільного зв'язку. Можливо, наш убитий теж має відношення до цих антимобільних війн. Майор Лугін, Вербівське управління. Майор Римар, особова слідча агенція. Це капітан Борисько. Хто тіло знайшов? А, ось тут. Особлива слідча агенція. Люди, ну дайте дитині від шоку відійти. Так, це батько. Я вже опитав, все норм. Я тільки відбитки відсканую. Ну, добре. Так, давай праву руку. Ось. Прикладай. Чудово. Можете їхати. Дякую. І як це ви так швидко впоралися? Пильний громадянин дзвонив. Каже, у вас тут біля вишки мобільного тіла лежить. Ми приїхали. Дійсно лежить. Що за громадян? А, он. Активіст один. При ньому паспорт. Ми вже пробили. Вадим Матвійчук. Айтішник, здається, якийсь. Знайшли його резюме дворічної давнини. Так, ну крові ніде нема, тож вбили його не тут, а в іншому місці. Ну, зараз подивимось. Ну, орієнтовно вчора, а потім уже сюди труп привезли. А ви зі столиці? Так. Ви бачите, що тут коїться? Народ проти. А вони тут свої вишки ставлять. Вони збираються нас зомбувати. Її треба негайно знести. Я вибачаюся, а ви давно цим питанням займаєтеся? Мені було откровення. Це біда. Зло. Це геноцид людства. Я ж казав. А молодь зомбується і ведеться на це все. Так, поїдете до нас в ОСА, там у нас дуже свідома молодь. Проведіть його в авто, будь ласка. Причина смерті – черепно-мозкова. На тілі численні гематоми. Час смерті вчора у проміжку між 19 і 19:33. Поки що не знаю, що це означає, але у крові Матвійчука виявлений морфін. Так, Маша, дякую. І ви користуєтесь цим диявольським пристроєм. Це сатанинський винахід. Приберіть його, будь ласка. Ну, знаєте, по роботі доводиться. Сідайте. Ви навіть не уявляєте собі рівень небезпеки. Ви знаєте, що він випромінює?
Смерть. Вишки. Телефони. Випромінення. Несуть смерть. Біоенергетики зробили дослідження. Ми зібрали цілу групу активістів. Знаєте, стосовно смерті. Ви ж були знайомі з Вадимом Матвійчуком. Біоенергетики вважають, що випромінювання вишок працює на глибинному рівні. Воно пошкоджує ДНК. У Матвійчука не ДНК було пошкоджено, а голова пробита. Стосовно ваших активістів, ми їх перевіримо. Але мова наразі йде про вас. Де ви були вчора між 19 та 19.30? Я в лісі гуляв. Робив дихальну гімнастику. І, звісно ж, без мобільного телефону. Отже, алібі у вас немає. Можливість убити була. Громадянин Юхименко, вас затримано до з'ясування обставин. Загиблий ніякого відношення до мобільного і стільникового зв'язку не має. І не монтажник. Так, він працював в IT-сфері, але вже 2 роки як залишив кар'єру. І чим же він тепер заробляє? Пивом. Матвійчук – успішний місцевий пивовар. Не так давно відкрив свою броварню «Кульгавий хробак» і активно нарощує виробництво. Його пиво на кожному кроці ось. Так, я щойно говорила із батьком загиблого Борисом Матвійчуком. Він працює головним лікарем у хоспісі, сам виховував сина. Зараз їде до нас на опізнання. Слухайте, а може батько знає про якихось ворогів Матвійчука-молодшого? Ні, я не думаю. Вони у сварці, і до того ж він навіть не знає, де його син живе. Сімейка. Я це пивко знаю, хороше. Не те, що кисляділа з місцевого заводика. Ух ти. Що ви робите? А, сорі. Це пиво вже у всіх магазинах продається. Я вам скажу, як поціновувач. Ціна, якість, агінь. Ну, судячи з усього, хлопці удвох працювали. Другий – Марк Дубенко. Просто оформимо все на Матвійчука. Отже, треба шукати другого пивовара. Це якийсь новий сорт. А я такий не пам'ятаю. Бо його ще нема в продажу. Презентувати мали лише через місяць. І, судячи з усього, тестували на собі. Ну, тут нічого цікавого. А от відео з камери спостережень треба взяти. Да. Ну, прикольно. Що там? Та однокурсник колишній. Слухай, він почав продавати всілякі прикольні цукерки. От бота запустив. Слухай, зможеш затестити, а? Зробиш замовлення? Ні. Глюкоза потрібна для мозку. І взагалі малий бізнес треба підтримувати. Тобі що, шкода? Добре, відправляй посилання. Кидаю. Так, Ольга Сергійовна, слухаю. Андрію, а що у нас по другому пивовару? Вдалося його знайти? Ще ні, його телефон вимкнений за місцем реєстрації в Черкаській області квартиранти. Що ви думаєте, вони щось не поділили і повбивали один одного? Ну, це треба в нього запитати, але для початку знайти його. Я тут перевірив локалізацію номерів обох пивоварів. Схоже, вони разом знімали квартиру. Вечорами їхні номери локалізувалися в межах однієї вишки. А точніше? Важко сказати, там навколо забудови, потрібно туди їхати, там запитувати. Давай, скидай координати нашим. Ольга Сергійовна! Так, Альбін. Я знайшла алібі Юхименка. Виявляється, він вчора з своїми активістами підпалював магазин мобільного зв'язку. Його зафіксувала вулична камера. Це в сусідньому містечку. Ну, тому, напевно, і мовчав. Добре, передам його нашим колегам. Що, давай замовимо твої цукерки? Давай. А для чого тобі мій вік? Альбіна, а це точно цукерки? Так. Дивно. Так, забудова тут справді щільна.
Так відразу квартиру по Баварії не знайдемо. Будемо працювати з населенням. Так, але це надовго. Так, давай. Ти ліворуч, я праворуч. Лугін по центру. А давайте наспір. Я перший знайду. Якщо знайду, йду за кермо вашої тачки. Що, сподобалось? Та ні, мене просто захитує на задньому сидінні. Ну ок, вперед. Е, шановний, ходіть на сюди. Такого пива ще в продажу немає, а наші пивовари дудлили його, судячи по їхньому офісу. Шановний, тару бачиш? Треба знайти смітник, де вона найчастіше водиться. Допоможеш органу? З мене магрич. Ні питання, начальник. Шуршим. Вау, ти як справжній бармен. Це ще дрібнички. Зараз ми таку штуку забабахаємо. І що ти плануєш робити? Хочу з'ясувати, в чому фішка того нового пива і чому завод робив на нього таку велику ставку. Ну, це, звісно, все цікаво, але мені потрібно бігти. А, тут кур'єр, до речі, цукерки приніс. Я замовляв. Поклади на стіл, будь ласка. Дякую. Багато не пий. Що ви тут робите? Прибираємо, ми клінери. Точніше, зачищаєте місце вбивства? Так, а де четверта ліжка? Ну що, схоже, саме такою ніжкою від столу і вбили Матвійчука. А хто вас запросив? Дубенко? Ми ж паспорти не питаємо. Мужик якийсь. Де він? Не бачили. Квартира відкрита була, а гроші на столі лежали. Хтось нам заважає. Ну що, Бробенко, розказуй, що у тебе за сенсація? Я знаю фішку нового пива. В пиві для своїх – морфін. Я тричі перевірив, помилки бути не може. Нічого собі у них бізнес. Матвійчук і Дубенко не просто пивовари, вони справжні наркоторговці. Виходить, що вони перейшли дорогу не лише пивзаводу, а й наркодилерам. Ну що? Що-що, хороший у вас тут клінінг. Все підчистили. Може, хоч на їх комбінезонах щось залишилося? Давай я відправлю нашим експертам. Давай. А скажіть мені, майоре, хто у містечку наркоторію видає? У юних хіміків є тут конкуренція? Був один сигнал з місцевого стріп-клубу, що там наркотики водяться. Але доказів немає. Ну, а ви знайти не пробували? Пробували, галяк. Так, почекайте, але ж існують спецоперації, прикриття. У нас всі всіх знають. А що обличчя засвідчень? Перевіримо. З огляду на результати експертизи, смертельний удар Матвійчуку нанесли ніжкою столу з його квартири. Вечір добрий. А ми домовлялися про зустріч. Я хочу купити вашу броварню. За $1. Ага.
Розігналися. Ви геть здуріли. Діточки ми. Це дорослий бізнес, а ви, так би мовити, ще не дорослі. По-хорошому. За погрози можна і сісти, між іншим. Правда. А ми візьмемо і заяву напишемо. А завтра ця заява лежатиме у мене на столі. Ми вас не боїмося. Євген Оніщук, власник чималого бізнесу, холдингу «Каповерби» та броварні «Добрий бос». Криміналу за ним не числиться, лише там заяви про погрози рік тому. Отже, пиво Матвійчука і Дубенка кульгавих рубак вже на старті обігнало «Доброго боса». І тепер один з них мертвий, а інший зник. Співпадіння? Не думаю. Нічого собі. Бетонні черевики досі в ходу? Тобто? Ну, ноги ворога в тазик з бетоном, а потім у воду. Класика мафії. Онищук любить весь цей мафіозний антураж. Вони зараз тачку його покажу. У вас тут мафіозі під носом, а ви досі його не притисли. Притиснеш такого. Він не з тих, що на нього серед білого дня наїдеш. Він руки чистими тримає. Ясно, все з вами. О, диви. Красива машинка. Є якийсь біоматеріал. Таки змивали кров. Кров Матвійчука. Угу. А другий зразок? І кров другого пивовара тут. Може, він теж мертвий? Сам поламав, сам мусиш все полагодити. Не рухатись, особливо слідча агенція! Вітаю, панове. Продовжуй, продовжуй. Сеньори поліцейські у справі, я так розумію. Так, все вірно, ви розумієте. Ви не перші, про мене багато хто пакості говорить. Ну, а ви як? Законослухняний бізнесмен? Сі, сеньоріта, сі. Грішу іноді надто агресивним проведенням перемовин, але все в рамках закону, без наслідків. Щось мені підказує, що вбивство – це не дуже в рамках закону і без наслідків. А кого вбили? Молодого пивовара. Матвійчука. Знаєте такого? Це ваш конкурент. Я перепрошую. Я слухаю. То що там кажете, Матвійчук? Так, вбили його. Він не хотів по-хорошому, надто довго комизився. Так, я його вбив. Проїдете до нас в оса. Так, нам треба обшукати ще ваш будинок. Ордер на обшук у нас є. В будинку хтось є? Ні, дружина поїхала до тітки. Я з двору почну. Давай. Ти продовжуй, продовжуй. Слід свіжий. На його кабріолет не схоже. Тут танк скоріше. Розглянули ваше резюме, запрошуємо на прослуговування. Супер. Клюнули. Алло, Влад, вони заковтнули гачок. Виїжджай на прослуховування. Давай ти тут сама закінчиш. Ой, Тарас, може дарма ти все це затіяв.
Капітан Берізька, відставити паніку. Так точно, майоре. Тільки я тебе прошу, будь обережний. Зможеш закинути на щука васа? Я не буду нічого спростовувати. І допомагати вам теж не буду. Робіть самі свою роботу. Ти вже зробили, начебто. Почнемо з того, що вашої дружини ніякої тітки немає. А телефон вашої дружини вимкнув. Ай-яй-яй. Обдурила мене. Напевно, з коханцем втекла. Відчуваю. А от роздруківка ваших дзвінків за останні два дні. І що? Під час розмови з нашими співробітниками ви дзвонили вашій дружині. А от хто дзвонив вам до цього? Номером помилилися. Буває. Дивимося, що за ґрунт принесли на відомі шини у двір Оніщука. Примар казав, що це сліди від позашляховика, хоча Онищук стверджує, що жодних автівок поблизу не бачив. І у гості нікого не чекав. Ну, зараз подивимося. Дивись, у ґрунті є екскременти пташок. І що ж це за пташка? Зараз дізнаємося. Вмикай. Малий бугайчик, пташка рідкісна. Слухай, під охороною кількох міжнародних конвенцій. Так, місця гніздування. Дивись, недалеко від Вербівки є. Склади холдингу Капо Вербо. Це ж холдинг Онищука. Ану, скидай, Владі, його локацію. Даними могли опинитися у цій дірі. Ну, якщо чесно, то я тут ненадовго. Сімейні обставини, так би мовити. Мені просто робота потрібна. Ну, в принципі, мені це не важливо. Я не можу втратити такий діамант. Вас прийнято. Вау. І якщо чесно, я готовий приступити прямо сьогодні. Чудово. Можемо на ти. Звичайно. Супер. Тоді можеш обживатися. А я піду в соцмережах твій виступ анонсую. Видели? Чорт. Чорт, ми знову не встигли. Але ж тут щойно хтось був. Обшарився навколо, Галяк. Мабуть, через болото пішли. Тачку лишили. Швидше дружина вже вдома. Дякую вам. Дякую, що знайшли її. Ви таке зробили. Може, все ж таки щось розкажете? Звісно, я все розповім, все, що захочете. Хто вам дзвонив? Я не знаю. Я вперше чув цей голос. Він сказав мені, щоб я взяв на себе вбивство Матвійчука, бо інакше... Моїй дружині хана. Ой.
Ольга Сергіївна, ну тут нічого. Галяк. Все стерильно, як в операційній. Не стриптиз-клуба, а лікарня якась. Знову зачистили. Ну, схоже на те. І за ночівком теж глухий кут. Я тоді до Борізки повертаюся. Що ж за день таке, всюди пусто. Слухайте, треба терміново знайти цього другого пивовара Дубенка. Тільки як же його шукати? Хіба що до екстрасенсів піти? Екстрасенсів. У друзях Дубенка є практикуючий екстрасенс-біоенергетик Ванда Добрянська. Дівоче прізвище Дубенко. Чекайте, родичка Дубенка. Це ж екстрасенс підказала тій дівчинці дорогу до трупа. Так, треба терміново її знайти. До речі, активісти проти вишки, вони теж викликали екстрасенса. Запах алкоголю. Андрій, ти що, в Речдоки вживеш? Та ні, що ви таке кажете? Завживання алкоголю на робочому місці – догана. І зарплати не буде. Ти що, Андрій, серйозно Речдоки вживав? Зараз перевіримо. Я сподіваюся, він працює. Опа! Ну і як пивко з вербівки зайшло? Ох, Андрій. Як так? Цукерки з коньяком. Альбіна! Блін! Чорт, знову не встигли. Ну, тут, схоже, бійка була. Я нічого не розумію. Біоенергетички немає. Дружину Онищука викрали у нас під носом. Зі складу звалили за 2 хвилини. Квартира стерильно чиста, стрип-клуб теж. Що за хрінь? Тарас, ну це вже перебор. Звідки вони все знають? Навіть ми не знаємо, куди ми далі поїдемо. Слухай, а може на нас жучки? Або в машині? Або у нас один великий жук. Де? Майор, ти що? Ну давай розказуй, кому ти там постійно повідомлення строчиш? Єбу, краля завелась нова. Майор, ну що ти що? Я ж кажу, краля нова. СМС-ки любить. Закрий пельку. Ну ми ж свої, ви що? Ага, свої, дивись. Пасами у Нищука, їдуть до Нищука, оса їде до Добрянської, біоенергетик родичка Дубенка. Та він же кожен наш крок Корольову зливає. А Корольов – це батько дівчинки, яка знайшла труп. Так. Та ви що? Перепрошую. Скажіть, а що з Корольовим? Він, здається, до дочки в лікарню поїхав? Так, я телефонувала в лікарню. Злата ще в них, вона під крапельницею. У неї гіпертонічний криз. Від стресу піднявся тиск. Так, зараз, на жаль, дійсно, у дітей дуже часто піднімається тиск, і все навіть інсультами закінчується. Так, а Корольов де? На своїй автостанції, я вже відправив його в локацію нашу. А я, до речі, вирахувала, звідки Матвійчук брав наркотик для свого пива. У нього ж батько – директор хоспісу. І він мав прямий доступ до морфінолу. Цікаво, що він знав про це. І чи бува не через це вони посварилися? Ну що, до роботи, Маш. Ви мою дочку на наркоту присадили. А я за Злату на шмаття порву. Мар, при що він? Яка наркота? Це не я! Ви послухайте, це не я! Тоді це теж не я. Це не я! Не рухатись, руки до гори! Повільно, повернувся! Ось і вогонь та поклад на підлогу. Що, не написав тобі про це твій друг Логін? Я прийшов вночі додому. А там Вадя Матвійчук. Весь мертвий, весь в кров'яці. І що ви зробили, громадяни Дубенко? Ну, я зрозумів, що це Онищук Вадю приговорив. Перейшов від погроз до діла. Так а чого ви в поліцію не звернулись? Так вони ж чекався поліція куплена.
Тоді без варіків я наступний. Далі що було? Ну, я згадав, що малолетка Вадіна, Злата, хвалилася батію крутим. Ну, мій татусик Кирилі крутий, шарите? Він за мене любого порве. І що? Якщо я скажу своєму батьку, що в мого хлопця проблеми... Не треба. Не треба вплутувати це твого батька. Ой, які ми правильні. Ну, чого ти? Ну і все. Ну і все. Іди сюди. Заспокойся. Що ти ведеш себе, як мала? І ви вирішили скористатись його допомогою? Не напряму. Я розумів, що Вадя не хотів перед Корольовим спалитися. Злата ж неповнолітня. Але Матвійчук був уже мертвий. Угу. Я подумав, якщо Злату все-таки втягнути в цю справу, її батя з Онищуком сам все порішає. Чекайте, а Добрянська тут до чого? Ну, вона моя тітка. Попросив, щоб допомогла. Вона ж реально трохи гіпнозом володіє. Там в квартирі всюди була ваша кров. Так я себе з спецом трохи підрізав, щоб тітка пожаліла і підключилася. Та я взагалі не в курсі була, що тут і до чого. Ну, а школярці Златі дорогу до трупу ви показали. Ну, так. Племінник попросив дівчину загіпнотизувати. Казав, що вона в гіпноз не вірить. Хотів переконати. А телефон? Просто привід. Щоб вона точно пішла. Я його потім йому віддала. Слухайте, а ви не запідозрили нічого такого темного, дивного? Знаєте, енергія смерті чи ще щось потайбічне? Ну що ви, це не так працює. Це особливий дар, його контролювати треба. Але про вас я теж дещо сказати можу. Добре. Добре. Але у нас теж є спецпідготовка. Відповідно, однієї книги про енергетику. Кримінальний кодекс зветься. І щось мені підказує, що ви мені не договорюєте. І ваш дар родом з Інституту прикладної психіатрії, кафедри лікувального гіпнозу. Ох, що буде, коли ваші клієнти, особливо Юхименко, дізнаються, що ви не біоенергетик. Марк прийшов вночі, весь порізаний, побитий, благав допомогти. І ви погодились? Він же дитина ще. А тут цей Корольов сказав, що хлопці, школярку, на наркоту підсадили. Ну не може такого бути. Значить, тут в тебе ничка. В автомобілі Корольова знайдено сховок. В ньому пакетик з червоними пігулками. На пакетику плями. Схожі на кров. Так, це я забрав пігулки у Матвійчука. Вбив його і забрав. А за що вбили? А він мою доньку на наркоту підсадив. Як саме вбили? Молотком по голові. В Отарові вбив. Давай. Дякую. Цей сейф із хоспісу я вилучила у батька Матвійчука. Тут купа слідів, і медсестри, і лікарі, а нещодавно ще й ремонтники були. Сліди Вадима Матвійчука, якщо є тут, то серед усього цього. Спробуємо сортувати їх за швидкістю розпаду білків у потожирових слідах. Що ж, на сейфі є відбитки Матвійчука-молодшого. Тобто він мав доступ до морфінолу батька? Мав.
Я візьму? Ні, стій! Випрінь. Бром, тобі що, шкода цукерки? Це не цукерки, це реальна небезпека. Я потім все поясню. Матвійчук, Матвійчук. Це не морфінол, це фізрощі. Тобто Матвійчук молодший, батька підставив і сам помер? Олю Сергіївна, там Злату Корольову привезли з лікарні. Прекрасно. Можливо, вона щось прояснить, бо з її батьком не стикується. До речі, Олю Сергіївна, ви не знаєте, що з Бруменко? Він якийсь дивний останнім часом. От так. У мене теж до нього є питання. Добрий день, Злата. Я знаю, що ви зустрічались з Матвійчуком Вадимом. Так, він прикольний був. І Марк нормальний. Ми тусили разом, вони мене пивом пригощали. Мені ж не продають. А потім ви знайшли його тіло, так? Так, я йду, і тут Вадим в крові. Я злякалася дуже. Ану, подивіться на мене. Покажіть очі. Слухайте, ти під кайфом. Пішли здавати аналізи. А почекайте, можна мені перед цим в туалет? Добре, тільки з кишень повикладай все. Та я не наркоманка. Так, ану стояти. Стояти, я сказала! Що в руці? Що в руці? Колони! Це мені потрібно. Руку покажи. Руку. Так. Опа. Все, пішли промиватися. Ні, будь ласка. Так от чому Ванночуку погрожували. І навіть викрили його дружину. Ви доньку захищали, не себе. Так, я хотів підставити цього мафіозника. Йому давно час заграти. Я приїхав, щойно мені подзвонили з поліції. Злата зізналася, що знала Матвійчука. А клінерів найняли для того, щоб її відбитки не знайшли у нього в квартирі. Так? Я перестрахуватися хотів. Ну, а Дубенка навіщо хотіла вбити? Вже в лікарні я отримав аналізи Злати і зрозумів, що ці кляті пивовари підсадили мою дитину на наркоту. І давно вже підсадили. Ви знаєте, десь у глибині душі я вас чудово розумію. Так, я вбила його. Вадим сам напросився. Він мені колеса не хотів давати. Вадя! Вадячка, ну дай мені ліки, пліз. Ні, тобі не треба, досить! В тебе шахови дофіга! Вадя... Вадячка... Ну, хочеш, я бажання твоє виконую? Ні. Подивись, на що ти перетворилася. Ти ж така крута була, а зараз що? Шквар. Вадя! Стоп! Дура! Ну, де вони? Що було далі? Телефон. І його, і свій я викинула. І додому спати. А тепер мені можна ліки? Які ліки? А, це. А це річдуки. Забула до сейфу покласти. А тут теж є стіл. І в нього є ніжки. Натяк зрозумілий? Ну, давай. Давай. От чому ми не знали, що вони знайомі. У Злати був інший номер. Таємний від батька. Виходить, Дубенко підставив Златою з тіткою біоенергетиком. І сам навіть не здогадався, що це ж Злата і вбила Матвійчука. Твоє замовлення від Солодкого прийшло.
Уявляєш, він нову фішку придумав. Желені цукерки для дорослих. Називається солодко-бурштинова насолода з коньяком. Причому коньяку туди дав стільки, що ого-го. Я тобі тут каву зробив. А, дякую. Ти теж собі можеш замовити з коньяком ці цукерки, але на роботі не їж. І взагалі дивно. Я ж замовила цукерки раніше, ніж ти, а твої прийшли швидше. Не розумію, чому так. Цукор забув додати. Так я ж без цукру. Бром, ти чого? Ой. Якийсь я сьогодні сам не свій, наче п'яний. То зробиш каву? Ну що, пан Буцький, свідком будеш. Толенка мене б'є. От балдар, але не тебе любить. Ага, так кохає, що ж кілера знайшла. А ти навіщо іншу жінку цілував при дружині? Олена пані емоційна, але зараз охолола, ось побачиш. Побачу, побачу, що смерть моя прийшла, побачу. Аматорство, Руслане. Ти як агент повинен був вести цього Лисиченка, а його ледь не зарізали у власному під'їзді. Віктор Вікторович, вибачте, що я втручаюсь, але Руслан, він кілер, а не охоронець. А у дворі Лисиченка чергував кіцай під прикриттям. Він зараз там барістці допомагає. Якщо жінка наймає кілера, щоб вбити власного чоловіка, наша робота – не допустити злочину. І саме для цього ти пішов до неї під виглядом кілера. Віктор Вікторович, вона ж відмовилася від замовлення. Я прийняла рішення. Давайте все зупиняти. Що, іншого знайшли? Я вже все підготував. Знаю графіки і маршрути вашого чоловіка. Готовий до виконання. Якщо потрібно, я все компенсую, але... Я відмовляюся від замовлення. У мене змінилися обставини. Тож, скільки вам за клопіт? Правильно, вона забрала в тебе гроші, щоб найняти іншого кілера. Бо ти десь підставився і облажався, як пацан. Та ми ж тримали її під наглядом. Мій оперативник перевіряв під'їзд. І контакти ми відстежували. Можливо, в неї є ще один телефон, який ми не прослуховуємо. Так, Андрій, отут привезуть речі з місця злочину. Починайте перевіряти. Та давайте вже завтра зранку. Клієнт живий, його лише трохи підрізали. Зараз в лікарні під охороною. Майоре! Працюємо! Це ви сам. Це також. Капітане. Тут уже все перевірив. За 5 хвилин до нападу у цьому під'їзді нікого не було. Де ж тоді цей кілер взявся? Одна із цих квартир. Він міг там і сховатися.
Треба буде усі квартири перевірити. Або є ще один вихід. Так, ви за мною. Бачиш? Тут ще один вихід. І, схоже, він був забитий, але... А нещодавно хтось зірвав дошки. Так, ти перевір сусідні двори і особливо смітники. Ну, а я подивлюсь в квартирах. В тому числі і потерпілого. Ви ж його дружина? Я так. Так, але Олексій тут не живе. Цікаво, а де ж він живе? В іншої жінки. Коханки. Ну, а чого він сюди приходив? Ну, ми хотіли помиритися. Я хотіла, але... Ну, ходімо, подивимося, як ви готувалися до його візиту. Так, на одязі потерпілого чиєсь волосина і ворсина. Мабуть, з одягу нападника. Волосина руда? Його дружина руда? Ні. Що з ногою? З ногою все норма, от берця. Не може. Купив нові, а вони чогось натирають. В тебе є капці? О, або. Важкий вибір. Згоден. Що? Сік. Вишневий. У чоловіка були проблеми з алкоголем, от і я вирішила його не провокувати. Цікава відданість. А от сусіди кажуть, що декілька тижнів тому ви виганяли чоловіка з дому. Було? А от що робити, коли нема чого робити? Ось що питання. Підняти дупу та підлогу помити. Допоможи дружині. А вона мені сильно допомогла. Використала і викинула. Я ж їй тепер не потрібен. А мені нормальний чоловік потрібен. Нормальний. А нормальний це як? Не алкаш. У мене талант був, професія, а через тебе я вже майже 2 роки без сцени. Це ж не серйозно з ляльками гратись, треба бізнес будувати. А я вже нормальним не можу бути. Або бери такі, як і, або... Або що? Що? Або піду туди, де цінуватимуть такі, як є. То йди. Вже йди. І піду. Ну йди і шукай. Почекай. Сядь, ну... Відтоді він змінився, пити перестав. Ну і ще інші обставини змінилися. Так змінили, що вирішили повернути його? Це що? Відмова від спільно нажитого майна при розлученні? Я ось щось не розумію. Хочете, щоб чоловік повернувся, чи щоб відмовився від майна? Та це старий договір. Я давним-давно його склала і... Мені тепер потрібен мій чоловік. Мені що, не вірите? Робота така. Андрію, доповідай. Олексій Лисиченко. Актор лялькар. На старті кар'єри заробляв пристойні гроші, але його... Дружина була проти акторства. Мовляв, це не перспективно і все таке. Врешті-решт подружжя вклало всі гроші в розвиток бізнесу, і тепер в Лисиченки в місті 5 магазинів. Коли вони розійшлися, дружина при свідках казала, що б'є його. Я колобок,
Від бабусі втік, від дідуся втік. А тепер я хочу дружити з лисичкою. Яка це дурниця дружити з лисичкою? Вона тебе з'їсть. Тоді я буду дружити з зайчиком. Це мій найкращий зайчик у світі. Дякую, Люба. Я хочу розлучитися. Що? Віддати тобі половину майна? Та мені дешевше тебе вбити. Наняти когось і вбити, чуєш? Олена, може ти не помітила, у мене тут покупці. Та чхали на твоїх покупців. Якби ти не взяв Льошу на роботу, він би вже давно повернувся додому. Найду когось. За пару тижнів після того, як Лисиченко пішов від дружини, він відразу ж завів собі нову пасію. Медсестра Марина Заєць працює доглядальницею в заможної вдови архітектора Стужука Марії Петрівни. До речі, а як зараз Лисиченко? Нормально. Наклали шви на порізану рану, Марина повезла його до себе. Останні два тижні він жив вже там, а вдова бабуся була не проти. Ми відразу після того, як отримали сигнал, що Олена шукає кілера для чоловіка, вона була під наглядом. Григорій Крамер. Власник магазину в ТЦ. Коли Лисиченко пішов від дружини, надав йому роботу і притулок. Назар Мальцев, помічник Олени. Сидів, два роки тому вийшов. Після тюрми Олена взяла його на роботу. Отже так, продовжуємо нагляд, особливо за цим Мальцевим. Ножа, яким порізали Олексія, знайшли? Всі вільні! Ось, знайшли у смітнику. Знайомий ніж? Ні. Я вам раджу з міста не виїжджати без попередження оса. Адже з його дружини тепер не зводити очей. Та ми їх і так не зводили. Сумніваюся, що це вона. Може, Лисиченко щось бачив? Так, це завтра. Їдь додому. Майоре Маяков. Олена Лисиченко. Так. Коли? Добре, до завтра. Хочу зустрітись вранці. Але я все ж таки раджу на зустріч з замовницею вбивства брати якесь інше взуття. Ага, та я ногу натер. Це мені тільки додому доїхати. Старі берці ще не викинув. Вільний. Добрий день. Добрий день. А ви до кого? Бабусі немає, вона в лікарні на обстеженні. Капітан Берізка, особлива слідча агенція. Я до Олексія Лисиченка. Він же зараз тут проживає. А, до Льохи. Так. А ви також тут живете? Так. Борис Завгородній. Будь ласка, знайдіть нападника. Олексій нам потрібен живий-здоровий. Нам? Ну, насамперед Марині. Це бабусина доглядальниця. Але бабуся теж до Олексія дуже прив'язалася. Лише моя сестра Стефа. Вибачте, я поспішаю, не можу вас провести. Вам Марина відкриє. Добре. Будь ласка. Чорт! Ви приходьте, приходьте.
О, капітан. Радий бачити. Вітаю. Як почуваєтесь? Ну, жити буду. Це добре. Олексію, скажіть, чи добре ви нападника роздивились? Та ось що. В під'їзді світло таке собі. Він в масці. Нічого не бачу. Але це ж Лінка. Які тут питання? А якщо ні? Чи є у вас інші вороги? Дякую, Зая. Смачно. У жінок від жалю до кохання один крок. Знаєте, чим я Маринку взяв? По-перше, розсмішив. Звідки ви, чарівна фея? По-друге, жалобив. Сказав, що мені нема де жити. А що, дружина вас не жаліла? Був дурний Льошка. Оленка тебе кохає. Та невже? Завжди ти на її боці. Так, забирайся все на склад. Це і на тиждень можеш взяти відпустку. Щоб тут тебе ніхто не бачив. Все, давай. Я хотіла з вами поговорити. Передумали? Вирішили все-таки стати вдовою? Я хотіла вас запитати. А ви завжди виконуєте замовлення? Навіть коли його скасовано? Не розумію, про що ви. Я просто хотіла вам повторити, що між нами більше немає ніяких справ. І ніяких грошей ви від мене не отримаєте. Ром, ти не бачив, де мої капці? Так, я в гараж. Бус з магазину Лисиченко до нас пригнала. Потрібно перевірити, що пані там приховує. Кажу, ти не бачив, де мої капці? А, їх Маяков взяв, а тобі залишив ось ці. Ось. Ти серйозно, Маяков? Мені? Що, здурів? Він собі купив нові, вони йому натирають, і він взяв твої, вони зручні. Або ці, або є ще одні. Ось такі можу тобі запропонувати. Тримай, вибач, що білі. Здурів. Що, Андрій, чим порадуєш? Вікторович, вантаж затримали, документів на товар немає. Дивіться, що я знайшов. Слухай, тут чутки про Льошу погані ходять. Ти ж язиком зайве не ляпала. Я ні. А ти чим думав, коли з мого товару взяв? Так, все, нема коли лякати. Товар на першу точку. Ну що, все, як я казав. Олена знайшла іншого кілера. Можна їх брати? Зробимо. Покладіть, будь ласка, сюди свою праву руку. Тримайте отак. І відкрийте рота. Дякую. Все, знімайте. Все. Скільки вам заплатила Олена Лисиченко, щоб ви виконали її замовлення? Замовлення? Скажете ж таке. Просто попросила. Та які там гроші? Я ж Лінці як батько. І ви ось так просто по-батьківськи вирішили вбити її чоловіка? Ви про що, пані? Про вбивство і мови не було?
Це все. От ти, замість того, щоб сумувати, пішла б до Льохи, помирилася б з ним. Він тебе любить, просто приймай його таким, яким він є. Мабуть, Назар, лише тільки ти не знаєш. Льоша вже іншу знайшов. Та ну, не може бути. Марина. Отака от вся. Отака, реально. А ти що? Що я? Я. А я вагітна. От блін. Слухай. Дядь Назар. А поможе мені Льошу вернуть, а? Поговорити з ним? Та що говорити? Говорити. Слухай, а от якщо його в темну провулку підкараулити, а? Побити. Ну, сказати, що ти від Марини, не знаю, що ти її коханець там, чи колишній. Колишній кого мене покинув, а? Та ти що, він же мене впізнає. Маску одягнеш. Зрозумій, тут головне, щоб він зрозумів, що вона його обманювала. Ну, а тут я. Я відчуваю, він повернеться. Поможеш? Добре, допоможу. Тож, коли ви напали в під'їзді на Лисиченка, мета була просто налякати, а не вбити? Та кажу ж, це не я! Так, збирався, але не встиг! Я вдома хворів. Ну, тобто з друзями поправлялись, а Альошку я не чіпав. То, мабуть, Лєнка не те подумала. А ось це дуже легко перевірити. Ну, я ж вам кажу, Мальце мав лише трохи побити Олексія. Ну, ніби колишні його коханки. Ніяких грошей я йому не давала. Це ваш? Я не знаю. Проте я знаю. Це ніж з набору, який був у вашому магазині. Сьогодні вранці ви намагалися сховати його на складі. Та я не давала йому цей ніж. Я взагалі не хотіла, щоб так вийшло. Я думала, це один синець і... А килера ви наймали. Теж заради одного синця. Я нічого говорити не буду. Мені потрібен адвокат і... я маю право на один дзвінок. Безперечно. Я дуже шкодую, що так вийшло. Я кохаю тебе і хочу, щоб ти повернувся. Я зараз воса, але я нічому не винна, я клянусь тобі. Будь ласка, приїдь за мною. Колеги, аналіз Мальцева готовий. Немає збігу з біоматеріалом в під'їзді Лисиченків. Тобто? Ну, тобто Мальцев не нападав на Лисиченка. То що? Мальцев... Не брав ніж в магазині Олени? Ні на підставці для ножів, ні на упаковці немає відбитків Мальцева. Проте є чужі. Я думаю, що якби Мальцев страв свої відбитки, то він стар би чужі. Виходить, що ніж з її магазину вкрали. Холєра. Альбіночка. Повертаю з подякою. Трохи, може, розтягнув їх, вибач. Нічого страшного, на здоров'я. До речі, чекай. Я для тебе зробила пом'якшувальну рідину і трошки твоє взуття прогріла і розтягнула. А ну, спробуй. Нічого собі. Оце дякую, так дякую. Спробуй, пробуй. Ого, Руслан, ти що, собі знову ж таки самі жберці купив? Не набридли ще? Ага. Знаєш, що від гарного шукати кращого.
Але вони все одно майже такі самі. Виробник, може, трохи щось змінив, малюнок протектора трохи інший. Ось, бач? Угу. І на нозі сидять не так. Ну? Слухай, наче в капці. Круто, Альбін. Звертайся. Влада. Лисаченко кудись пішов. Він зараз у сквері неподалік від ринку. Чорт, я ж просила його самому нікуди не виходити, особливо в темний час. Санітарій мені терміновий і опергрупу. Смерть настала у проміжку між 9 і 10 годинами вечора. Колота рана, перерізана артерія. Холера. Борізка зовсім трохи не встигла. А принаймні ми знаємо, що це не Мальцев і не дружина Лисиченка, вони були в ОСА. Послухайте, ну якщо дружина спочатку хотіла домовитися з одним кілером, потім домовилася з іншим, то чому б їй не домовитися з кимось іще, з кимось третім? Ой, Маша. Віктор Вікторович, зліпки відбитків взуття з місця злочину. Сліди чіткі, тобто вони свіжі. Ймовірно, чоловічі. Швидше за все, один з них належить вбивці. А телефон вбитого перевірили? Так. Спочатку йому телефонувала дружина, але її дзвінок перевели на автовідповідач. Потім сам Лисиченко телефонував Гриші. Гриша – це крамер. Він має магазин в торговому центрі. Лисиченко в нього працював. Ми йому телефонували, він не бере трубку. А ще потрібен обшук квартирі Лисиченків. Добре. Ну і незрозумілим залишається, куди і чому Олексій пішов з будинку вчора ввечері. Ну, може він побачив повідомлення дружини? Ну, тоді б він мав би поїхати до ОСА і взяти з собою ляльку, з якою він постійно носився. Тому що біля трупу ляльки не було. Ну що, Альбін, чимось порадуєш? Нічого нового. На ножі кров Лисиченка. Відбитків немає. Але цей ніж не такий звичайний, як попередній. Я зараз хочу провести спектрометрію і подивимося. Так і думала. Це рідкісний булат з кількох видів високовуглецевої сталі. Такі ножі називають пчаки. Їх з давніх часів виготовляли в Середній Азії. Це якась музейна рідкість? Ні. Просто хороший ніж в гарному стані. Ну як нам це допоможе? Ось цей ключ, нижній замок. Я перепрошую, а ви до кого? Бабуся повернеться завтра. Але якщо у вас питання фонду... Ви, мабуть, сестра Бориса? Так, Стефанія, а ви?
А я капітан Берізка, особлива слідча агенція. Я з приводу вбивства Олексія Лисиченка. Його вбили? Але ж він тут майже не проживав, принаймні офіційно. Все одно ми маємо обшукати будинок. Ну це ж смішно, до чого тут ми? А може хтось щось бачив перед смертю? Може хтось щось пригадає? Ви знаєте цього чоловіка? Звісно, знаю. Він же в моєму магазині працював. Навіть жив там декілька тижнів, у підсобці. Працював. А що, більше не працює? Тут розумієте, ось яка штука. Вашу волосину знайдено на одязі Лисиченко. Після того, як на Олексія напали у під'їзді з ножем. Ну то і що? Я був у них в гостях дуже багато разів. Льоша у мене працював. А от ваші боргові розписки. Ви взяли у Олени Лисиченко в борг чималу суму. 300 тисяч гривень. Підписалися вбити її чоловіка, щоб скасувати борг. Та ні, ви що? Ну що ви таке кажете? Я збіг. Це хто? Я щойно взяв відбитки взуття у затриманого камері. Угу. Ну от. Одразу два докази. Пиши, що б'ю. Бачите. Ну, от ваші відбитки знайдені на підставці для ножів з магазину Олени Лисиченка. Як вони там з'явилися? Дійсно, напав на Олексія у під'їзді. Але це не було замовлення від Олени. Просто я чув, як вона погрожувала його вбити. Не тільки я. Весь торговий центр це чув. Отже, я вирішив, що в такому випадку всі подумають, що це Олена зробила. Ну, а потім її посадять. Тобто ви вкрали в Олени ніж, хотіли підставити. Ну, виходить, що так. Але я хотів тільки трохи порізати Льошу. Не сильно. Я взагалі не збирався його вбивати. Ви розумієте, він же нормальний мужик. Але наступного дня ви його таки вбили. Та ні. Відбитки вашого взуття знайдені на місці злочину. Послухайте, він мені зателефонував і попросив знову переночувати у підсобці. Ну, я, звісно, йому дозволив. Але коли я прийшов, щоб зустрітися з ним, він уже був мертвий, ви розумієте? Скажіть, ви б самі у таке повірили? Хто мешкає в цьому будинку? Наша бабуся Марія Петрівна, я, ще Марина. Вона бабусі допомагає. А останні тижні Олексій жив. Це наш дідусь Веніамін Стужук, чули? Дідусь був відомим архітектором. Багато працював у Грузії, а потім в Самарканді. А ви що взагалі хочете тут знайти? Ви не бачили ляльку Олексія? Ні, не бачила. А куди він вчора пішов? Та я взагалі не знаю, куди він міг піти. Він же встати не міг. Тільки зранку побачила, що його немає, і думала з глузду з'їти. А це приватні речі. Тут документи фонду, яким опікується моя бабуся. І тут не може бути нічого вам цікавого. А це що? А це заповіт. Ваша бабуся заповіла все фонду інновацій. Благородно. Так. Але ж це я керую цим фондом останні 5 років. А тут, бачте, керуючим призначено його. Що ти для цього зробив? Це низько. Я ж казав їй, що треба більше уваги приділяти бабусі. Лялька у Крамера. Він каже, що знайшов її поруч з трупом. Машинально схопив, потім зрозумів, що лишає відбитки і забрав додому. Колеги, перепрошую, але здається, ми помилилися. Тобто? Зараз поясню. Бром, сядь рівно. Для того, щоб нанести смертельний удар, вбивця мав би підійти ззаду, ось так. Оп, і ти труп. Тобто, сліди вбивці мали б залишитися позаду лавки. Але, я щойно перевірила, дивіться, сліди Крамера є лише ось тут, перед трупом.
а позаду інші відбитки. На жаль, ми мало чим вам допомогли, але якщо щось треба... Так, є ще дещо. Можна ваше взуття, будь ласка? Збігів не виявлено. Не розумію, про що ви. Вибачте, я поспішаю, не можу вас провести. Вам Марина відкриє. Добре. Будь ласка. Чорт! Ви приходьте, приходьте. Дозвольте другий. Та будь ласка, але вони однакові. Все добре? Звичайно. Пішла. Ну, давай зазирнемо в сміттєвий бак. Є в мене деякі підозри. Тримай. Так я й думала. Намагався зіпсувати. Ну, давай сюди. Останній тиждень до приїзду бабки? Може, ми краще. Ні, не можу. Вона почне нервуватися. Ще Стевці подзвонить. Слухай, все одно стара довго не протягне. Марина Заяць притягнула до будинку Лисиченка, а в самої стосунки за огородною. Все вже дуже підозріло. Пішли. Відкривай. Альбін, ми і так же все зрозуміли. Навіщо йому купувати однакові туфлі просто з різною підошвою? З догадки? Це не доказ. Закривай. Ага. Є. Давай сканер. Він за Огородній щойно оплатив авіаквитки на зараз на Кіпр на двох. Хоче перечекати бурю. Андрій, у нас вийшло. Його не можна випускати з країни. Давай, швидше! Зараз. Марина, стій! Завгородні! Виходимо. Це турист. Добігався. Борис був вчора вдома весь вечір. А от якщо вірити цьому чеку, саме в цей час він купував собі нове взуття. Мабуть, щоб змінити туфлі, в яких він вбивав Олексія Лисиченка. Чи, може, це ви допомагали йому з шопінгом? Я? Ні. Ні? Дівчинко, ви покриваєте вбивцю. Чи, може, хочете разом на зону? Це не я. Це все він. Як добре? Жаль, що коли бабка помре, наше солодке життя закінчиться. Сестра мені нічого не дасть.
Може, стара перепише заповіт? Хіба що дідусь з того світу попросить. Це ідея. Мені є потрібна людина. Брехуха! Це була її ідея. Причарувала цього лялькаря, а потім сказала йому, що треба зробити невеличкий розіграш до дня народження Стефа. Маруся, як ти тут без мене? Не вір Стефанії. Не вір їй, Боря. Той, хто завжди з тобою. Лише він. Зрозуміло. Зрозуміло. Бабусю, ти чого? Нічого. То я так борюся. Тож Лисиченко проявив свій талант, а потім зрозумів, що це не розіграш. Ти геній. Як бабка переписала заповіт, а? Повірила тому голосу. Хай тепер сестра подавиться. А ми... Не хвилюйтесь. Я піду. Але я повернусь і все розкажу Марії Петрівні. Я не думав, що став знаряддям вашої підлості. От і виходить, що лисичка Оленка краще, ніж зайка Маринка. А я тобі завжди казав. Тоді зранку до неї перекантуємося у гріші. Зранку хоч букет купимо. Що її тато був великим актором. Все. Може піти. Олено, заждіть. Є ще дещо.
Слухай, а чого вбивця не закопав труп глибше? Ніби навмисно залишив труп на видноті. Може, не мав часу, а може, справді хотів, щоб тіло швидко знайшли. Може. Так, Гриша. Обережно витягайте труп, щоб не розвалився. Зберіть весь попіл з ями та вміст трупного ложа. Маєш на увазі верхній шар землі з-під тіла? Так і кажи, зробимо. До зв'язку. Трупне ложе. Чув, сержанте? Клич санітарів. Руслан, пішли до сторожки. Діліща каже, що там справжній жах. Типовий вдар маніяка-фетишиста. До ворожки доходить. Дивись сюди. Кров. Сердюк, занеси до протоколу, що кров є на ніжках стільця і на підлозі біля стільця. На покривалі біосліди, його теж пакуємо. Здається, тут все. Час поспілкуватися зі свідками, лейтенанте. Є дані на них? Геннадій Копитько та Христина Зотова. Добре, дякую. І стою, кричу, а потім вже прийшов сусід. Дякую. Громадянин Копитько, пройдіть зі мною. А з вами громадянка Зотова, поспілкується капітан. А ви знаєте когось з цих дівчат? Ні. Ніколи не бачила. Я гуляв, почув крик. Тут Христя, сусідка моя, стоїть над ямою, верещить, як навіжена. Я прибіг, побачив труп. Ну, і поліцію викликав. А чому ви так нервуєте? А як тут бути спокійним? Я ж вперше в житті побачив мертвяка. Та ще й запеченого, мов, картопля. Пізнаєте когось із цих дівчат? Ні, я їх не знаю. Мені треба взяти у вас відбитки і зразок ДНК. Труп жіночий, одяг, волосся, частково шкіра згоріли. Спалювало вже мертве тіло. А причина смерті? Не повіриш, інфаркт. А от точний час смерті, на жаль, встановити важко через вплив високих температур. А вже все так безнадійно. Ну, не зовсім. Дивись. Кров на підлозі сторожки належить жертві. За ступенем згортання вона потрапила туди вчора ввечері. І що нам це дає? А ось що, на передпліччі у жертви є глибокий поріз. Тобто не виключено, що жертву катували? Так. А якщо припустити, що катування призвели до інфаркту, то час смерті може приблизно збігатися з часом витікання крові з рани. Тобто жінка померла в проміжку між 22 та 23 годиною. Ну, це вже щось? І ще, в крові жертви я знайшов невеликий вміст алкоголю. У цій перспективі може згодитися. На фотографіях і свічках відбитків немає. На речах є потожирові, але в базі вони відсутні. Є. О. Я знайшов трьох дівчат в базі зниклих безвісти. Ніла Степова, Тетяна Попович, Олена Божок. Тільки трьох? Ага. І взагалі дивно, всі дівчата з різних куточків країни. Їх об'єднує хіба що волосся. Виходить, маніяк їздив країною і шукав блондинок? Певно так, я не знаю. В тебе що? Є. Потежові сліди на скотчі і на пудрениці, яка лежала під п'ятим фото, належать жінці з ями. Слухай, а навіщо тобі цей попіл з ями? Зараз покажу. Це не просто попіл, це прах кількох людей. І скільки ж цього було жертв? Так, мінус контейнер, 6530. Це цілком може бути прах чотирьох худролявих жінок. Скажи мені, Гриша, чому ж тоді вбивця повністю не спалив тіло п'ятої жертви?
уявити страшно, що відчували ті нещасні дівчата, опиняючись в тій норі. Невже маніяк ще й гвалтував там своїх жертв? Ну, а може й ні. Ті хібарі могли кохатись місцеві, а вбивця облаштував її, ну, так би мовити, за сумісництвом. Лігво маньяка чи романтика в напівзотлілій сторожці, як на мене, це все збочення. Чекай, мені вдалося встановити особу четвертої дівчини. Світлана Рижова. Тут є номер телефону. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Невже її прах був в тій ямі? Так. Слухай, біологічні сліди на ковдрі належать свідку Копитьку. Отже, Копитько маньяк, а свідок Зотова потенційна жертва? Можливо. Я не знаю, звідки це, ці сліди на простирадлі. Ось це факти, Копитько. Факти проти вас. Я кажу вам правду. Відпустіть мене, в мене діти дома самі. Стещу. Так досить! Стещу. Де ви були вчора після 10-ї вечора? Вдома з дітьми. Дружина була на роботі. Теща пішла до сусідки на хвилинку. І в неї просиділа до ночі. Значить так. Щоб перевірити ваше алібі, вам доведеться поговорити з вашою дружиною та тещою. Тільки не це, благаю. Я зізнаюся. Я залишив дітей. Вийшов пивка попити. Отже, алібі у вас немає. Дивись, у них і колеса є. Хоч якийсь, а за всі пересування. Мене зараз більше цікавить, нащо Христина Зотова підтвердила брехню Копитька. Я зараз чаю поставлю. А може цього пообідайте? Дякую. Мамо, ви ще зранку курей не годували. Ой, справді, забула. Побіжу. Ой. Мені здається, що я вам вже все розповіла. Христина Сергіївна, чому ви покриваєте сусіда? Копитько цілком може виявитись серійником. Який вбив 5 дівчат і спалив у ямі. І ви могли скласти їм компанію. Генник? Вбивця? Ви це серйозно? Будь ласка. Ви знаєте, Генник одружений, і він попросив мене збрехати. Ви коханці? Так іноді стрибаємо у ліжко, коли його дружина по відрядженнях їздить. Хтось прийшов? Це Людка! Коли ви з Копитьком були в сторожці востаннє до інциденту? Десь тиждень тому. За штору не зазирали, за сторожку не заходили. Якось не до того було. Якщо ви мене розумієте. Ви повинні мене зрозуміти. Дружина впиляє вдень і вночі, а те ще й собі догризає. А Христя вона наче... ковток свіжого повітря. Копитько, сповідатися будете священнику, а поки що ви вільні. Тільки нікуди не їдьте з місця реєстрації. Дякую. До побачення. Треба тримати у полі зору цього персонажа. Або він насправді жалюгідний підкаблучник, або талановито видає себе ні к чому. Ну от. В зразках із сторожки виявлено купа потажирових слідів, яких немає в базі. Ну, туди міг зайти хто завгодно. А маньяк навряд чи б там залишив свої відбитки. Бром, вдалося видзвонити четверту дівчину Світлану Рижову? Ні, на жаль, в неї постійно голосова пошта. І вдома у неї нікого немає. Сусіди кажуть, батьки дівчини відпочивають за кордоном, а самої Рижової з п'ятниці ніхто не бачив. А я перевірила. Рижова квитків нікуди не купувала. Банківською картою вона не користувалася вже 3 дні, а в соцмережі взагалі тиждень не заходила. Слухайте, а може написати її друзям в соцмережах, хто і коли її востаннє бачив? Точно. Альбін, це гарна думка.
Ну, звісно, я вже здогадався і написав зворушливий пост. Чекаю відповіді. Тримай мене в курсі. Добре. Тіло згоріло не повністю, тому за станом суглобів та хрящів я визначив вік жінки. Їй за 50. Колінний суглоб деформовано артрозом. Чекай, Гриш, але ж на фотографії, під якою була пудрениця з її відбитками, там дівчина значно молодша. Ну, не знаю. Але можу допомогти тобі у визначенні професії жінки. Дивись, у неї лівобічне викривлення шийного відділу хребта. Тобто вона багато ходила пішки і весь час носила на плечі щось важке. Що? Сумку. Сумку. Листонуша. Сьогодні не вийшла на роботу листоноша Анастасія Петрівна Брагар, яка пропрацювала тут 25 років. Якого вона віку? 50 років. А її колега, яка працює тут з часів створення світу, пізнала молоду Брагар на фоті з вівтаря. Да. Адреса є? Є. А ще вчора працівникам пошти дали зарплату, і вони вирішили трошечки відзначити цю справу і розійшлися близько 8 вечора. Поїхали. Треба перевірити будинок поштар. Поїхали. Вітя, я просів увесь прах з ями. Є одна дивна деталь. Жодних фрагментів органіки. Гріша, ну такого не може бути. Ну навіть якщо трупи спалювали за допомогою горючих рідин. Повне згорання до стану попелу може забезпечити тільки кремація. Згоден, але щось ми не враховуємо. Листоноша жила сама. Велосипед на місці. А двері не замкнені. Схоже, тут побували непрохані гості. Схоже, щось шукали. В хаті більше нікого нема. І тхне так, наче миша здохла. Може, продукти зіпсувалися? Гроші і золото на місці. Значить, це не пограбування. Руслан, подивись. Маніяк перерив весь будинок для того, щоб взяти фотку для свого вівтаря. Може, він тоді нами пальчики залишив? Зараз перевіримо. Сторінка, з якої він взяв фото, і обкладинка ретельно протерті. Обережний, значить. Так, ось. Як ти просив. 1.5 кілограма свинячих ребер. До речі, а навіщо тобі вага виважена до грама? Я розрахував приблизну вагу тіл 4 жінок у пропорційному співвідношенні до нашої ями. В масштабі 1:15. Угу. Шашлик гарний буде. Сюди пляшечку винця. Андрій, ти не забувай, це ж не пікнік, а науково-криміналістичний експеримент. Угу. За який нам з тобою, скоріше за все, надають по шиї. Нюхом чую. Але як пахне? Так, заходь, Гришо. Віть, я провів аналіз праху на міст металів та хімічних елементів. Це зі стронцій? Звідки? Ці радіоактивні елементи виявляють у жителів селища Степанків і сусідніх сіл, що межують з територією ТЕЦ.
Пригадую, колеги били на сполох, що на ТЕЦ використовують деревину з Чорнобильської зони. Це ще не все. У місцевій річці виявлений фенол з деревообробного комбінату. І цей самий фенол також є у поросі. Отже, виходить, що жертви маніяка – мешканці півночі області. Але Олена Бажук – львів'янка, Степова з Кременчука, а Попович взагалі мешкало в столиці. Якось пазл не складається. Ну, теоретично, Попович могла, наприклад, гостювати у своїй бабусі Степанкові, а її порох цілком міг забруднити решту останків, змішавшись з ними. Ось цю версію треба перевірити в першу чергу. Слухай, мені здається, чи чимось... Ніби шашлаком пахне. Криша, пожежа! Просто викмити цю сирену! Намагаюсь, не можу! Що? Ви ж тут подурілися, що тут відбувається? Віктор Ігор, це промисто вогняний експеримент! Витяжки не справляються! Треба негайно це все загасити! Віктор Вікторович, не можна зупиняти експеримент, ти більше ми майже закінчили. Секунду! Експеримент, ти про що взагалі думав, коли оце фаєр-шоу тут влаштовував? Секунду! О! Нарешті! Про криміналістичний дослід. В ході якого я з'ясував, що в такій ямі за умов температури, які можна досягти без спеціальної печі, не могли не залишитися кістки. Да, я був правий. Притворення тіл на попіл відбулося за значно вищих температур. Такі досягають лише... В крематорії. Тільки давай матері Тетяни Попович нічого про маньяка не говорити. І не збирався? Пусти мене, козел! Шановний, руку приберіть. А не пішов би ти? Що ти робиш? Пусти його, що ти робиш? Дівчина, заспокойтесь, ми ж на вашому боці. Та мені пофіг, на чиєму ви боці, чи пхайте носа не в свої справи? Це називається справа, так? Зробимо так. Зараз ти, як захисник всіх слабких і знедолених, викличеш патруль і передаси з рук в руки. Обох. А я на городу Попович. Давай, заспокоюйся. Ні, в Степанкові в нас немає родичів. Танюша там ніколи не була. А чому ви питаєте? Може, щось знайшли? Наразі ми перевіряємо будь-яку інформацію. Скажіть, вам відома ця річ? Це ж медальйон Тані наче. Але на ній його не було, коли вона пішла. Він вдома лежить. Можете мені його показати? Звісно, хвилиночку. Точно був тут, ще на днях. Куди ж він міг подітися? Скажіть, до вас часом не заходив хтось сторонній? Сантехнік був наш. І все. А ні, ще минулого тижня приходив молодий чоловік, волонтер. Зниклих людей розшукує. Просив показати Танюшину кімнату. Ганна Миколаївна. Мені доведеться вилучити скриньку на час розслідування. Цього волонтера описати можете? Та чого тут цей волонтер? Як це допоможе повернути Таню? Повірте, ми робимо все можливе. Це я усьому винна. Напередодні її зникнення ми посварилися. Вона збиралася влаштуватися в нічний клуб працювати. Казала, що це не стриптиз, а просто танці. Я її заборонила. Краще б я не сварила її. В
Заспокойтеся, будь ласка. Давайте ви нам і про нічний клуб розкажете, і допоможете скласти фоторобот волонтера. Добре. Віктор Вікторович, можна? Проходьте. Я бачу, фоторобот вже надіслали. Так, у Ганни Попович фотографічна пам'ять. Це нам дуже допомогло. Ми відправили запит до Львова і Кременчука з приводів можливих візитів волонтера. Ну, варто, я думаю, надіслати ще фотографії речей з вівтаря зі сторожки для впізнання. Зробимо. Ну і тепер щодо вчорашнього інциденту. Як то кажуть, у таких випадках увага на екран. Ребят, всім хеллоу, короче, біда. Вчора з хлопцем йшли з туси, нікого не чіпали. І тут, прямо на цьому місці, якихось два крипових амбала докопалися до нас. І ми такі, в чому питання? А ті два тіпи нас так жорстко загвинтили? І виявилося, знаєте що, мусора. Так ще й не прості, а з якоїсь особливої агенції. За браком часу я скорочую цей трейлер. Далі вона демонструє сінці, ваші фотографії і обіцяє написати заяву до прокуратури. Ну і, звісно, хоче грошей. А ось коментарі. Почитайте, дуже цікаво. Ваша потерпіла виявилася блогеркою. І за декілька годин це відео вже набрало 1000 переглядів. Віктор Вікторович, ну це ж суцільна брехня. Сенець її бойфренд набив. Ми ж розповідали. Отело той був п'яний. І протокол у нас є. А ще є заява до прокуратури, яку вже скерували до департаменту внутрішньої безпеки. Все так серйозно? Вам нічого боятися? Та ні. Просто виправдовуватися, гидко. Нас відсторонено. Мене рекомендувало вас відсторонити під час перевірки. Але рекомендація не наказ, так що працюйте поки що. О, на кришці скриньки відбитки лише матері Тетяни Попович. Що в тебе з фотороботом? Є, попався. Лисенко Антон Олексійович, студент-медик. Навчається в Інституті народної та альтернативної медицини. Стривай, Лисенко? Лисенко. Знайоме прізвище, десь я чула. Точно, в дзвінках четвертої жертви. Світлана Рижова? Угу. Секунду. Так вони часто зізвонювались і переписувались. Точніше, дзвонив і писав їй Лисенко. А вона останнім часом не відповідала на його дзвінки. Ймовірно, Рижова кинула його. В нього поїхала кукуха, і він почав вбивати дівчат, схожих на неї. Або він вбив Рижову, а іншими вбивствами намагався замаскувати мотив. Сподіваюся, цього Лисенка ми візьмемо тепленьким. Якщо він не стежить десь чергову жертву гідропарку. Молоді чоловічі, а можна вас на хвилинку? Стояти! Поліція! Вам ніхто не казав, що тікати від правоохоронців, а тим більше чинити спротив – погана ідея. Боляче, відпустіть! А вже ж, років через 100 за сукупністю звинувачень. Вас затримано. Ну що, Лисенко, розповідайте, навіщо ви вкрали медальйон Тетяни Попович? Тільки не кажіть, що це не ви, її мати вас упізнала. Я взагалі нічого говорити не буду. Все ж таки, я спробую запитати, а труп Світлани Рижової ви теж спалили? Я не буду свідчити проти себе. А навіщо ви вбили Брагар? Кого? Поштарку. Анастасію Брагар. Можете мовчати. Ну що ж, я дам час вам подумати. У камері.
Слухайте, ця Лисенка якось дивно одягається. Біла сорочка, чорні штани. Білий верх, чорний низ. Схоже на якийсь дрес-код. Угу. Подай, будь ласка, лупу. Дякую. Щось є. І в мене теж. Інформація про зниклу Рижову. Врешті-решт відповіла її подруга по соцмережі з ніком Софійка. Так, пише, цитую. Свідка завела собі коханця, кажуть, одруженого, тому і шифрується. Тиждень з цим папіком тусується в Карпатах. О, ви не повірите, але телефон Рижової знову у мережі. Мабуть, прилетіла. Треба її перехопити, поки ще кудись не чкурнула. Давай. Слухай, на манжеті сорочки Лисенка сліди праху. Так, а це що? Візитка похоронного бюро. То виходить, що Руслан мав рацію на рахунок дрес-коду. Угу. Лисенко працює в похоронній конторі і напряму пов'язаний з крематорієм. Що ж виходить, Лисенко вбивав дівчат і відвозив їх на кремацію? Якийсь готовий сюжет для фільму жахів. Угу. Ну що ж, я сподіваюся, у вас було достатньо часу, щоб усвідомити всю складність вашого становища. Я взагалі з вами говорити не буду. Он як. Ну що ж, прошу. Світлячок, ти нарешті жива. Я дуже зла. Я ще не з таксі. З валізою, з сумкою, з мрією про душ і ліжко, тут поліція і ти. Здрасті, приїхали. Так де ти була? Та яка різниця, де я була? Відчепися вже від мене. Мені хтось пояснить, що тут відбувається? Обов'язково. Трохи пізніше. Конвой! Ну що, тепер поговоримо? Сідайте. Лисенко за мною ще зі школи бігав. Мені його собача відданість спочатку подобалась і виконати будь-яке бажання. Тобто, ви ним маніпулювали? Тільки не треба мене виховувати. То ви їздили зі своїм одруженим коханцем у відпустку? Так. Він людина серйозна, впливова. А такий скандал міг зашкодити репутацію. А кредиткою ви не користувалися, тому що він за все платив. Та я був упевнений, що щось трапилось. Бо свідка ніколи так раптово не зникала. А чому ви одразу не звернулися до поліції? Та я звертався. Але у мене не прийняли заяву. Сказали, що нехай підійдуть родичі, що вони її не шукають і не будуть. І ви не придумали нічого кращого, ніж влаштувати цю божевільну містифікацію. Так чому божевільну? Ну, знайшов фотки зниклих безвісти дівчат, схожих на свідку, і зробив типу лігвого маніяка. А прах де взяли? Так на роботі. Для достовірності і досягнення шокуючого ефекту. Брагар ви вбили. Теж для цього? Та яку брагар? Я нікого не вбивав. Де ви були позавчора ввечері? Дома. Сам. Як завжди. Якщо Лисенко не мав мотиву вбивати листоношу, то це зробив хтось інший. Тобто нам слід зосередитись на пошуку і ворогів? Злочинець перевернув весь будинок брагар. Можливо, не знайшов того, що шукав. Логічно. Значить, треба придивитися кожен сантиметр. Якщо щось є, то обов'язково знайдемо. Віктор Вікторович. Таня Попович знайшлася. Мати щойно повідомила. Жива? Так. Слава Богу. І де вона була? Переховувалась в подруги на дачі. Образилась на матір, вирішила їй довести, що вона доросла і самостійна. А коли дізналась, що її шукає поліція, то повернулась назад. Це хороша новина. Може, і решта зниклих знайдеться, як Рижовий Попович? Так, Вікторович, це ж зайвий раз доводить, що Лисенко не маніяк. Так. Але ось що сталося із поштаркою Брагар – питання. Це так. Капуста кваситься. Сім-карта під ніжкою. Як ти думаєш, просто так люди зберігають сім-карти
Під діжку у підвалі? Ні, тільки поштарка. Слухай, а тут сильніше тхне, ніж у хаті. Чорт! Що ж тут таке, а? Руслан, допоможи. Ну і запах, а? Належало чоловіку. Помер він десь півроку тому. Судячи зі стану зубів, йому 50-60 років. А ще у тканинах присутні сліди аміаку. Можна припустити, що він деякий час, навіть тривалий час, працював на хімічному виробництві. Наприклад, там, де виготовляють добрива. Ну, зроби мені модель обличчя жертви. Угу. Руслане, слухай, з'їзди в Олексіївку і попитай там місцевих. Чи не зникали в них, ну, десь півроку тому, літні чоловіки, які працювали на хімічному виробництві? А у нас лише один такий хімік тут був. Василь Чиш. Він, це, інвалід. Років 10 тому назад до нас переїхав, а Клавка його швидко окрутила. А коли ви востаннє його бачили? Так оце... Дай Боже пам'яті, ну, десь півроку вже не бачила. Я городиною, яблучками, моркою на базарі торгую. І Клавка теж. Так от раніше Вася її на машині на базар привозив. А тепер її дочка Христя возить. А де ж той Василь Чиж може бути? Та я сама тиждень тому у Клавки питала. То вона каже, на рибалку поїхав з друзями десь на Полтавщину чи що. Дякую вам. Пригощайтесь. Дякую. Миколаївна підтвердила те, що ми вже знали. Самого Василя Чижа вже півроку ніхто не бачив. А пенсію останній рік за дорученням отримувала дружина. А ще завідуюча поштовим відділенням сказала, що Чижам гроші приносила листоноша Брагар. Тільки Клавдія Чиж на пошті особисто отримувала пенсію чоловіка. Питання чому? Може тому, що пенсіонера Чижа вже немає в живих. Отже, в порожнинах голови, в носі, в роті, в ухах земля лісова з присутністю залишків кореневої системи конвалій. Тобто, сира земля з низини? Так. Давай далі. Спори польських грибів, залишки дубового листя. Шукаємо дубовий гай. Добре, що в цьому районі переважно хвойний ліс. І наостанок. Біодобавка. Кабанячий послід. Маркуємо кордони кабанячого заказника. Угу. Потрібно шукати в цьому районі. Руслан, дивись. Там явно щось перекопано. Гілками закидано спеціально. Здається, ми знайшли місце ймовірного поховання. Квіточки хтось приніс. Тіло належить одній людині, Василю Чижу. Голову було відокремлено вже від мертвого тіла. Всі кістки цілі. А причини смерті? Ознак насильницької смерті я не виявив. А може його отруїв? Слідів отрути я теж не знайшов. Хоча в тканинах присутні антитромбоцитарні та антитромботичні засоби. Проблеми з серцем? Так, я дав запит на сімейного лікаря Чижа, і виявилося, що у чоловіка рік тому був інфаркт.
З цієї сімки ні разу не телефонували, але є два повідомлення. Перше отримане місяць тому. І що там? Я знаю, де ти його поховала. Принеси 50 тисяч гривень в сторожку в неділю до 12-ї, інакше піду в поліцію, розповім сусідам, що ти зробила. Ось для чого Брагар знадобилася голова Чижа. Шантаж. А що в другому? 20 тисяч сьогодні о 9-й вечора принесеш туди ж. Як не зробиш, телефоную в поліцію. Повідомлення відправлене позавчора, і обидва Клавдії Чиж. Чекай. Так це ж їй належить бути жирові на квітах. З могили. Ну, давай. І сльози. Спочатку вбила, а потім носила квіти на могилу і ридала? Серйозно? Я Васю будити прийшла. А він вже холодний. А чому ж не поховали? Так у Васі ж пенсія. 10 тисяч. А в мене тільки 3. І ви вирішили приховати смерть чоловіка, щоб надалі отримувати його пенсію за дорученням. А як листоноша Брагар про це все дізналася? Не знаю. Напевне, вистежила мене. Васечка. Чижику, мій дорогий, пробач мене, пробач. Ви отримали першу смс-ку з вимогою грошей. Скажіть, а чому ви вирішили, що це саме Брагар вас шантажує? А хто ж ще тварюка заздрісна? Вона мені завжди казала, а чого це у Васі така пенсія велика? А у самої ж зарплата тьху! Бачите? І ви віддали 50 тисяч. 50 тисяч? 50 тисяч усі гроші, що онуку на навчання збирала, все віддала. У мене виходу не було. А потім я хотіла Васю перепоховати. Кинулась. Голови немає. От тоді я зрозуміла, що не відчепиться вона від мене. Не відчепиться. І тоді ви її вбили. Ні. Коли я другу смс-ку отримала, я в старості її дочекалася, по голові гахнула, до стільця прив'язала, ну, щоб налякати. А вона й померла. Сама померла. Клавдія Чиж не могла вбити поштарку на момент вбивства, її телефон був у будинку. Може, навмисно залишила його? Ні. О 22.00 з її номера телефонували на гарячу лінію оператора. Є запис. Слухай. Я вам ось щойно 40 гривень заплатила, а грошей знову на телефоні немає. І так 27 хвилин, 25 з яких її просто ганяли по фахівцях. Ні, люди добрі, як собі хочете, щось тут не складається. Ну не вірю я, що ця пенсіонерка притягла тіло мертвого чоловіка до лісу. То, що вона могла катувати Брагар, я теж не вірю. То, може, варто перевірити її доньку, Христину Зотову? Хоча на момент вбивства її телефон не був у будинку, але о 21.50 вона відправила зі свого номеру повідомлення коханцю Копитьку. Ось. Прийти не можу, є справи. Ну, вона відклала побачення з коханцем ввечері, але зустрілася з ним наступного дня. І саме тоді вона начебто випадково знайшла фальшивий вівтар. Це не збіг. Більше нічого цікавого. Ні в коридорі, ні в кімнатах. Треба знати, де шукати. Відеокамера. Збирайтесь, поїдете з нами.
Ми відновили стертий вами запис. Мікротріщинах на підошві вашого чобота кроволистонущий брахар. Ось результати експертизи. Не варто. Це я змусила маму приховати смерть від Шима заради пенсії. Відвезла його тіло на автомобілі до лісу і закопала. Коли прийшла перша смс-ка, мати хотіла піти до поліції. Слухай, доню! Я все на себе візьму. Посадять, відсиджу. Я вже стара, мені багато не дадуть. Серйозно, відсидиш? А ти забула, що твій онук вчиться на юридичному в універі? Ти йому кар'єру хочеш поламати? І як я без цієї пенсії годуватиму дітей? Ти подумала? Ой, господи, горе яке. Ви вирішили дізнатися, хто шантажисти, встановили у сторожці камеру. А коли вже прийшла друга смс-ка, я просто дочекалася брагариху у сторожці. І там катували, і довели до смерті. Я її трішки потикала ножем, але дуба врізала вона сама. Коли наступного дня ми зустрілися із Генником... Копитьком. Я нібито випадково знайшла вівтар і тіло. А фотографії я заздалегідь взяла із альбома, щоб все скинути на маньяка. А ніякого маніяка насправді не було. Як не було? А ось так. Жах. Що з людьми роблять гроші? Справді. Щоб з цією блогеркою розібратися. До речі, у мене для вас з Толіком є сюрприз. Ребят, цей пост... Сорян перед тими дядьками, яких я обмовила в гарячці. Просто хотіла вигородити того козла. Колишнього мого вже. Коротше, це він мене вдарив. А опери ЗСА хотіли мене захистити, а я... Вибачте, коротше. Ну, нарешті.